Новий позов проти міської влади Києва. До суду звернувся забудовник, який зводить на Осокорках житловий квартал. Все через знесення тимчасового мосту, яке компанія вважає незаконним. Подробиці у наступному матеріалі. Війну проти законного будівництва на Осокорках столичні чиновники розпочали рік тому. Відтоді до яких тільки хитрощів не вдавалися можновладці, щоб завадити зведенню житлового комплексу «Патріотика» на Озерах. Наймали тітушок, створили громадську організацію псевдоактивістів, через яких лобіювали власні бізнес-інтереси. Та спроби виявилися марними. Свою позицію про законність зведення кварталу «Аркада будівництва» неодноразово доводила в судах. І от на початку тижня чиновники вдалися до крайнощів, знесли тимчасовий шляхопровід, який забудовник звів власним коштом, щоб запобігти пошкодженню столичного колектора. Міст входив в комплекс тимчасових споруд. Він був передбачений проєктом організації будівництва, який в свою чергу був повністю погоджений всіми тими структурами, які повинні це погоджувати. Тобто той міст був повністю законним. По пояснення із запитами ми звернулися до КМДА, департаменту Держбудінспекції та балансоутримувача ділянки Київводоканалу. Минуло 5 днів. Відповідь ми отримали тільки з міської адміністрації. Там стверджують, дозволів на прокладання мосту на Осокорках у забудовника не було. Відповідно до наявної проєктної документації, на підставі якої видавали дозволи на виконання будівельних робіт на об'єкті, будівництво мостового шляхопроводу не передбачене. Крім того, не було передано земельної ділянки під зведення мостового шляхопроводу. Провідний фахівець у галузі містобудування, архітектор Георгій Духовичний, такі відповіді дивується. Запевняє, тимчасову споруду звели з дотриманням усіх норм і погодили у профільних структурах. Все це чинним, на чинній основі було розглянуто, затверджено, погоджено. Було отримано дозвол на виконання будівництва, в тому числі на будівництво тимчасових споруд. Тимчасовою спорудою був міст. А доки в одній точці Києва законному будівництву намагаються завадити, просто в середмісті вже зводять пішохідний міст. Перший за 5 років керівництва чинної міської влади. Та як виявилося, його законність непевна. В ЮНЕСКО ще в лютому вимагали від мерії переглянути проєкт забудови історичного центру. У КМДА вирішили витратити на це додаткових 100 мільйонів із коштів, передбачених на зведення нової лікарні. Ми знову для туристів будуємо Київ. Давайте будувати Київ для киян нарешті. І коли виходить пропозиція забрати 100 мільйонів гривень з лікарні на Комарова заради моста на Дружби народів, я категорично проти цього. І мені не треба цей міст, коли на правому березі по сьогоднішній день немає лікарні швидкої допомоги. Фахівці запевняють, у чиновників на Осокорки власні бізнес-плани. У такий спосіб київська верхівка намагається завести на ділянку свого забудовника. Аркада інвестувала, не чекаючи від міста, коли воно це зробить, Аркада інвестувала небагато, немало, 250 мільйонів гривень в реконструкцію теплового центру для всього цього, для того, щоб відповідати перед покупцями. Тому що Аркада працює вже 27 років, і вона на сьогодні, наскільки я знаю, не підвела жодного покупця. Від тиску влади «Контакт Будсервіс» і «Аркада будівництво» продовжують захищатися в судах. Загалом 11 позовів. На черзі новий щодо незаконного демонтажу мосту біля будмайданчика «Патріотика» на Озерах. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».